Всім привіт! Сьогодні в нас тема омолодження верхньої третини обличчя. Постійно звертаються до мене пацієнти з такою скаргою, як нависші повіки, втомлений погляд, відчуття того, що вони просто не виспались або з'їли чогось солоненького на ніч. Проте є різні шляхи до вирішення цієї проблеми. Отож розберемо, яка різниця між ендоскопічною підтяжкою верхньої третини обличчя, верхньою блефаропластикою та темпоральним ліфтингом. Якщо ви звернулися до мене з такою проблемою і сказали, давайте просто проконсультуємо за фотографіями. Це малоінформативний метод консультації, так як я не можу вам показати візуально, що ви отримаєте в результаті цієї операції. Якщо дівчинка молоденька, у неї скарги на нависання верхніх повік, або дівчинка у віці, у якої такі самі скарги, методи лікування будуть абсолютно різні. Розберемо кожну операцію. Що ж таке ендоскопічна підтяжка верхньої третини обличчя? Це коли ми через 6 маленьких розрізів у волосяній частині голови, тут 2, тут 2 і тут 2, робимо відшарування глибоких шарів шкіри, тобто ми йдемо прямо над кісточкою, відшаровуємо глибокі шари шкіри, відшаровуємо зв'язки, звільняємо їх всі і підтягуємо. В результаті у нас виходить красивий ефект піднятих брівок рівномірно. Що це нам дає? Коли у дівчинки є нависання в ділянці бровки, тобто видно такі тяжесть верхніх повік, ми рекомендуємо ендоскопічну підтяжку брів, так як це найрезультативніший метод. Під час цієї операції ми звільнюємо жирове тіло брівки, розвантажуємо його, і коли ми підтягуємо її, у нас красиво утворюється верхня повіка без складочок, відкритий погляд. Також цим методом ми можемо трошки поглибитись і підтягнути ще середню третину обличчя, наскільки це можливо в даному випадку. Ми можемо підтягнути її аж до кутика рота. Тобто ефект ми отримуємо ось такий. Підняли тут і підняли тут. Якщо ми говоримо просто про верхню блефаропластику, маєте розуміти те, що це операція з відносно легкою реабілітацією, з відносно класними результатами, дійсно тим, кому ця операція показана. Так як є пацієнти, яких дійсно є нависання тільки шкіри верхніх повік. Як ви це можете вдома перевірити? Дуже легко. Ви закриваєте очки і берете або ручкою, або пінцетом, вимірюєте, скільки у вас лишньої шкіри. Якщо її дійсно дуже багато, ви її відтягуєте, то вам показана верхня блефаропластика. Часто ці операції можемо комбінувати між собою. Тобто є таке, коли проблемка є і в бровках, і в надлишку шкіри повік. Тоді ці операції поєднуються, хоча краще їх все ж таки розділити на два етапи. Спочатку зробити ендоскопічну підтяжку брівок, а потім вже верхню блефаропластику. Так як саме на повторному етапі ми зможемо побачити надлишок шкіри, виміряти його пінцетиком і так далі. Тому що коли це робиться за один етап, це по суті так, трошки пальцем в небо, так як ми підтягуємо візуальну брівку, дивимось приблизно в якому розташуванні вона буде, а потім тільки вимірюємо надлишок лишньої шкіри. Якщо пацієнт або хірург обирає неправильний метод хірургічної корекції верхньої третини обличчя, це виглядає дуже неприродньо і дуже некрасиво. Так як коли ми забираємо тут лишню шкіру, як нам здається, що вона лишня, брівка ніби зшивається з цією складочкою, і це дає більш некрасивий погляд, більш втомлений. Це усугубляє проблему цих нависших брівок. Тому обов'язково потрібно розуміти, чи вам підходить верхня блефаропластика, чи ендоскопічна підтяжка верхньої третини обличчя. Стосовно реабілітації. Зовсім різні реабілітації і з тої сторони. Так як верхня блефаропластика, по суті, у вас 5 днів шовчики, 2 тижні синяки і набряки, і все, ви красиво йдете, гуляєте. І майже ніхто через декілька місяців не замічає елементів оперативного втручання. Якщо ми говоримо стосовно ендоскопічної підтяжки обличчя, маєте розуміти, у нас є 6 розрізів. Ось вони в волосиках тут знаходяться. Ми їх скріплюємо за допомогою степлера, що не дає нам утворенню залисин післяопераційних. Це відома проблема, я думаю, ви в інтернеті багато бачили, що ужас після ендоскопії залисини. Ні, це не так. Якщо використовувати степлер, він абсолютно не пережимає волосяні фолікули, і тому в цій діляночці це виглядає як тільки царапинки. Візуально люди не бачать абсолютно ніяких розрізів на вашому обличчі, і їх не потрібно маскувати нічим. Проте реабілітація трошки довша. Через 10 днів ми знімаємо скобки, 10 днів ви ходите в бандажику, і місяць у вас підняті бровки, ніби ви дуже здивовані. Потім бровки починають відновлюватись, і це відбувається зазвичай асиметрично. Одна брівка у нас може знаходитися вище, інша нижче. Потім це все міняється. Як каже Дмитро Сергійович Березовський,
театр бровей. При ендоскопічній підтяжці верхньої третини, звісно, набряки у нас трошки довше тримаються, проте насправді ускладнень набагато менше, ніж при інших операціях. Тобто візуально між цими двома операціями колосальна різниця в реабілітації. Оточуючі будуть десь місяців 2 замічати те, що ви щось зробили з брівками, тому що будуть перепади їх, вони будуть дуже підняті, але ви кардинально змінитесь зовнішності. Якщо ви зробили тільки блефаропластику, оточуючі можуть не замічати це вже через місяць. Є ще дуже класний метод омолодження верхньої та середньої третини обличчя – це темпоральний ліфтинг. Це коли ми робимо відслоєчку підшкірну у волосі або перед зоною росту волосся. Знаходимо круговий м'яз ока, так само зв'язочки ось тут, і підтягуємо. І в результаті ми отримуємо відкритий погляд в латеральній частині його. Тобто ми отримуємо ось такий ефект. Наразі ця операція доволі популярна в Україні, так як у нас є мода на цей лисячий погляд, на красивий косий розріз очей, який ми можемо змінити при цій операції. Також це класно підтягує середню третину. Ми маємо розуміти, якщо ми гарно хочемо підтягнути середню третину з верхньої третини обличчя або ендоскопічним шляхом, або за рахунок темпорального ліфтингу, нам зазвичай потрібно робити ще нижню блефаропластику, якщо там є її надлишок. Тобто це пацієнти, які у віці більш зрілому, десь 45-55 років. Я думаю, вони самі хочуть робити цю нижню блефаропластику, тому що з віком у нас проявляються і усугубляються прояви старіння зони нижніх повік. Якщо більш зрілий пацієнт 60, 65, 70 плюс років і в нас присутні заломи на лобику, втомлений погляд, нависання брівок і це важкі тканини, також якщо це довгий лоб, радимо рекомендувати все ж таки відкриту підтяжку лобу. Чому? Тому що за рахунок ендоскопії ця ситуація вирішиться, але не довготривало, не так результативно. Заломи таки залишаться. Під час ендоскопічної підтяжки обличчя є такий нюанс. Трошки змінюється висота лобу. Тобто він стає ніби довше. Це багато кого хвилює, тому якщо у нас і так високий лоб, я б не рекомендувала робити цю операцію. І навіть технічно важче набагато зробити, ніж звичайну підтяжку. Тому це довша операція, довша реабілітація пацієнта. Якщо ми все ж таки з вами обрали підтяжку відкриту лобика, що ми робимо? Ми робимо такий зігзагоподібний розріз по вашій волосянистій частині голови та підтягуємо наші брівки. Це дає нам розгладження глибоких зморшок, дає ефективне і довготривале підняття брівок. Також, якщо у вас високий лоб і ви хочете зменшити його відстань, ми можемо за рахунок цієї підтяжки підтягнути трошки волосянисту частину голови наперед, і у вас буде візуально лобик менше, на 2 см в середньому. Тож давайте розберемо головні помилки у пацієнтів та у лікарів, коли ми обираємо метод оперативного втручання. По-перше, це тільки надіятись на те, що у вас буде такий результат, як у вашої подружки або на фотографіях в Instagram. Ви всі індивідуальні, у кожного по-різному, тому потрібно обрати хірурга хорошого, прийти до нього на консультацію та щоб він вам показав, що ви отримаєте при якому методі корекції. По-друге, зачасту люди хочуть меншу реабілітацію, за менші гроші і за менше часу, тому вони обирають верхню блефаропластику. Але якщо це дійсно проблема нависання брівок, вам воно усугубить ситуацію, і ви будете незадоволені цією операцією. Хочу ще вам розказати, як полегшити реабілітацію після того чи іншого методу оперативного втручання. Це наш помічник номер 1 – холод та мікроструми. Холод можна починати вже з наступного дня, з моменту операції. Мікроструми ми зазвичай назначаємо пацієнту з 5-го дня. Це ендоскопічна підтяжка обличчя, верхня блефаропластика, темпоральний ліфтинг, підтяжка обличчя. Будь-що вирішується за допомогою цих 2 чудо-методів. Тому буде вам велике щастя, якщо ви будете мати з собою портативний мікрострумовий апарат та холодогенні очки. Можна гідрогелеві купити, можна просто взяти холод з морозилки і на рушничок покласти на обличчя. Щоб краще допомогти загоїти шовчиком або відновити вашу шкіру з моменту операції, я рекомендую вам також користуватися полінуклеотидами в обличчі. Їх можна починати з 3-го тижня з моменту операції на всю зону відшарування, тобто будь це верхні повіки, просто верхні повіки, якщо це ендоскопія, то весь лобик, якщо це темпоральний ліфтинг, то ось цю діляночку. Проколювати їх періодичністю раз у 2 тижні.
3 процедурки хоча б зробити, і буде вам щастя. Тож зробимо маленький висновочок. Те, що омолодження верхньої третини обличчя – це не просто зрізати щось зайве тут, або якось підтягнути брівки, або вирішити мені асиметрію. Асиметрію ми не вирішимо вам. Зайве ми вам відріжемо, якщо воно дійсно зайве. Та варто обрати, дослухатись до хірурга та обрати свій метод корекції, який підійде виключно вам. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, з задоволенням вам відповім, якщо у вас є якісь запитання. Приходьте на консультацію, і я буду рада допомогти вам освіжити ваш погляд та бути молодою та прекрасною ще дуже багато років.